Ну, впечатлення зараз позитивні, хороші емоції, але ми тільки зробили маленький крок до нашої, як би говориться, загальної перемоги. Є ще над чим працювати. Перш за все хочу подякувати хлопцям, що десь на 60-70% виконали установку на ігру. Сподобався настрій команди, виконали установку в цілому на ігру. Були моменти, де мені не сподобалося, ми будемо розбиратися однозначно. Ми зараз граємо в такому трошки експериментальному складі, у нас є втрати в цьому матчі. Але знову ж таки, завдання стоять самі максимальні, так що є ще над чим нам працювати. Так, ну, керівництво зразу нам поставило завдання, саме основне завдання – це виграти цей турнір. Більше варіанти не розглядаються. Ну, Дніпропетровськ, я вже якби знайомий з цим містом. Подобається місто, подобається організація. Ще сюди сам приїжджав ураганом на зимовий турнір. Тут все поставлено у вас на високому рівні. Сподобалася, як би говориться, і підготовка ваша. Все йде дуже чітко. Так що в цьому плані зустріли добре, все нормально. Ми задоволені.